Слава Україні! Вітаю шановну громаду Кременчука і Кременчуцького району. Телекомпанія «Візит» тримає інформаційну вахту. І відразу до головного, певно, у нашій місцині сьогодні рано зранку було чутно звуки вибуху. Той, хто не спав, зафіксували час 4:36, а сталося те у наших сусідів Кіровоградській області. Голова тамтешньої РВА Андрій Райкович у соцмережах вже зранку повідомив про те, що над селищем Миронівка Світловодської громади силами наших ППО було збито крилату ракету. Ракета розлетілася уламками по селищу, її тип наразі встановлюють, працює слідчо-оперативна група. На території ж Кременчуччини ніч минула хіба що із сиренами, про усе за добу 156-ту і не тільки. Докладніше далі. Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Розпочну з подій на фронті. Ворог завдав ракетних ударів по наших містах. Кропивницький в тому числі. По всій лінії зіткнення були обстріли, але ворогу не вдалося перейти до наступів. Наші воїни їх зупинили. Що стосується ударів по наших містах, вони були зосереджені не на військові об'єкти, а по цивільним громадянам, по цивільним об'єктам. Як відзначив вчора президент Володимир Зеленський, ці всі дії вказують на те, що Росія є державою-терористом. Вчора американські сенатори одноголосно підтримали резолюцію стосовно вважати Росію державою-спонсором тероризму. Тепер вся справа за державним департаментом США. Також хотів би зупинитися на подіях в районі. Ситуація була за минулу добу напружена, але наразі вона контрольована. Що стосується подій, які зафіксовані Національною поліцією в нашому районі. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння – 5 осіб. Складено адмінпротоколів за статтею 130 – 3 особи. Затримано громадян за статтею 309 – 3 особи. Складено адмінпротоколів за домашнє насильство – 1 особа. Що стосується надзвичайних ситуацій, їх відбулося за минулу добу 4. Відкрита територія, це за межами Кременчука, інформація про пожежу не підтвердилася. Далі був виклик по місту Кременчуку, вулиця Тараса Бульби. Пожежа також не підтвердилася. Було хибне спрацювання АПС по місту Кременчуку, вулиця Мазепи. І пожежа в гаражі, це кооператив в місті Кременчук, пожежа локалізована. Що стосується соціального захисту, були питання щодо нарахування і забезпечення пільговиків готівковою формою оплати на тверде паливо та скраплений газ. Є окрема категорія громадян, які цього потребують. Наразі, станом на сьогодні, не опрацьовані документи по 100 особам. Це все залежить від того, що в нас є час до 25 серпня, як подаються документи громади територіальні. Тобто залишилось 100 осіб, які тільки подадуться документи, 2 дня, і вони будуть опрацьовані, нараховані їм субсидія в готівковій формі. Це мається на увазі на опалювальний період необхідна тонна вугілля і газовий балон. Тонна вугілля коштує 3370 гривень, газовий балон 340 гривень. Є господарства, яким це вистачає, ну, а які не вистачає, то будуть придбавати за власний кошт. Також протягом цього тижня у нас продовжуються перевірки шкіл стосовно можливості початку навчального року в режимі офлайн. Ми особисто з начальником військової адміністрації приїхали 4 громади. Мушу констатувати, що, скажімо так, школи не готові, є певні вимоги. Всі ви знаєте, це наявність відеоспостереження як внутрішнього, так і наружного. Укриттях найпростіші хоча б. І кнопка виклику поліції. Якщо проблема з відеоспостереженням і тривожною кнопкою вона вирішується в найкоротші терміни, то проблема з укриттями.
Якщо декілька шкіл і розпочнуть навчання в офлайні, ну, це буде дуже добре. І останнє слово, скажімо так, це за батьками. Як вони вирішать, тобто це теж немаловажний факт. Далі хотів би сказати, що у нас також продовжується гуманітарна допомога наших внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні чергова буде допомога, з Полтави привезуть від Червоного Хреста, це буде окрема категорія громадян. Якщо нам вдасться відпрацювати далі логістику, я думаю, що не тільки по двом громадам завезуть цю допомогу. Наразі в мене все. Дякую за увагу. Разом до перемоги. З приводу інформації, яка зараз є в деяких телеграм-каналах, в центральній частині міста біля одного торгівельних центрів працюють спецслужби, в тому числі слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1. Є інформація, яка надійшла, і наразі ми її перевіряємо, стосовно підозрілих предметів, які можуть бути в торгівельному центрі. На даний час працюють слідчі і відповідні служби, повторюю. Як завжди, інформують ситуацію на Полтавщині обласні поліціянти. Так, за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили понад 440 транспортних засобів та більше ніж 3300 осіб. Одного із них правоохоронці нині перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. А от у Кременчуці правоохоронці виявили спеціально обладнаний цех, в якому виготовляли та фасували алкоголь сумнівної якості. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили близько 700 літрів готової горілчаної продукції та спирту, кілька десятків пляшок з барвниками, тару та приладдя для виготовлення, фасування і зберігання фальсифікату та інші речові докази. За скоєне ділкам загрожує позбавлення волі терміном від 8 до 10 років. А от сьогодні в обідню пору на перехресті вулиць Троїцької та Шевченка сталося ДТП. Як повідомляють очевидці, автомобіль «Фіат» наздогнав ДЕО. На місце пригоди виїжджали як патрульні, так і медики. Держава, область і місто мають чіткий план, як забезпечити кременчужан теплом. Про таке сьогодні сповістив на своїй сторінці у Телеграм очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. З його слів, кошти на це вже виділили Кабмін та обласна рада. Можливо, будуть залучені для того і інші джерела фінансування. Зі слів пана Луніна, напередодні він разом із заступницею міністра розвитку громад та територій України Наталею Хоцянівською побували у Кременчуці, а сьогодні конструктивно поспілкувались з учасниками процесу, спеціалістами ОВА, владою Кременчука та керівництвом підприємств «Теплокомуненерго». Домовилися, що локомотивом у відновленні теплопостачання у Кременчуці буде обласна адміністрація, але в будь-якому разі всі працюватимуть спільно. Із того, що можна говорити публічно, найкращий варіант – диверсифікувати теплопостачання, збудувавши автономні котельні по місту. Це наразі основна мета зараз і на подальші роки. Через безпеку інших деталей і планів розкривати не буду, але скажу впевнено, що держава, область і місто роблять усе, щоб розпочати опалювальний сезон у більш-менш необхідні терміни, підсумовує очільник Полтавщини. До того ж, сьогодні Верховна Рада ввела мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. Відповідно до законопроєкту, мораторій буде діяти протягом всього воєнного стану в Україні та плюс 6 місяців після. Мені вчора вечором довелося побувати на закінченні робочого дня у Олега Вікторовича з одною проблемою. Вона, ви знаєте, якась роздута, надумана і смішна. Коли почалася війна, всі 13 тисяч населення збіглися в сільську раду і запитали у мене: «Анна Васильівна, що треба робити, говори, ми готові». Якби ви бачили, що це було, і воно і продовжується, воно не спадає. Оця, знаєте, хвиля добра, натхнення, згуртованості, слава Богу, вона отак піднялася, і вона на відповідному рівні, вона не спадала і не спаде. І ми, звичайно, всі були налаштовані і продовжуємо бути налаштованими на те, що саме наша суспільна праця, без режиму, ми, так сказати, працюємо цілодобово, у нас вихідних немає,
немає. Ми додому тільки, як ото кажуть, заїжджаємо переночувати, перевдягтися. Так ось, наша громада, вона специфічна територія, вона знаходиться на правому березі Дніпра. І вона на межі з Кіровоградською областю. І територія її аж 23 500 гектар. І нам на початку війни стало відомо, нас, так сказати, поставили перед фактом, що ми якраз є тією територією, яка є 30-кілометровою зоною захисту міста Кременчука. Всім селом допомагали возити для укріплення лісоматеріали. Всім селом. Підприємці, по моїй просьбі, всі як один не відмовляли, надавали і паливно-мастильні матеріали, і техніку для перевезення цих лісотехнічних матеріалів. На сьогоднішній день начебто відбулося масове розкрадання лісоматеріалів. Це бред. Ми позавчора, цілими днями, зараз кинули все і з юристами досліджуємо, а що ми зробили насправді. Тоді, коли ми це робили, ми навіть не задумувалися над тим, що завтра або післязавтра на нас прийдуть надягати кайданки за цю роботу. Якби ми цього не робили тоді, якраз би за це б нас СБУ покарало. Тому що їхнє завдання слідкувати за тим, щоб усі підтримували роботу, яка направлена на перемогу. Ми тільки допомагаємо. Ми допомагаємо і фінансово, і матеріально, і всім, чим тільки людина може допомогти. Віддавали все, що в нас є, і чого в нас немає. Ми постійно перевіряємо їхні збереження. Вони є, вони нікуди не діваються. Доброго дня, ми з України. Кременчук на зв'язку. Друзі, ми продовжуємо наш магніт-тур по містах України і розвозимо наш виріб. Це стілус, магніт для вилучення дрібних уламків з ран. І сьогодні ми знаходимося у славетному місті, в нашому форпості міста Суми. Знаходимося ми у дитячій лікарні. Біля мене головний лікар, хірург. Завідуючий, Володимир. І хочемо передати цей виріб. Я думаю, що він дуже-дуже допоможе в його роботі і спасе не одне життя, бо його можна застосовувати як і в цивільних медичних закладах, а також і в військових шпиталях. Ну, я вам його дарю. Ми безмежно вдячні вам за цей подарунок. Насправді він нам дуже потрібний. Завдяки ньому ми будемо спасати дитяче життя. І це дозволить нам малоінвазивно втручатися. Тобто без великих розрізів робити, видаляти уламки, кулі і інше. Металеві. Да, що хочу додати, я думаю, що після апробації наші ескулапи нам дадуть обратний зв'язок і скажуть, чи потрібно ще такі екземпляри, і ми з радістю безкоштовно передамо в тій кількості, скільки їм потрібно. Бо ми вважаємо наш волонтерський центр і всі, хто має відношення до виготовлення цього магніту, що такі гаджети повинні бути максимально у кожному місті, у кожному населеному пункті нашої держави. Якось так. Все буде Україна. Пока-пока. Дякую. Пока. 28 липня у День української державності пройшов чемпіонат Кременчука з пляжного футболу. У чемпіонаті взяли участь 8 команд. Перемогу здобула команда «Марсель». Гра була задовільнена. Переможця оприділили ми, і зараз команда буде їхати на чемпіонат України, який в місті Києві буде проходити з 18 по 23. Хто, на вашу думку, міг би вибороти першість, але не виборов? Інтеравтом міг вибороти, але чуть-чуть не вистачило. Там хлопці були позіграні, так що я думаю, за що цього вони зіграли. Які у вас були очікування від гри і які очікування справдились? Ну, ми, звичайно, хотіли виграти, тому що це вже не перший фінал з командою «Марсель» в цьому сезоні. Ми вже виграли кубок в них в фіналі. Ну, тому налаштовувалися на перемогу, хотіли зробити золотий дубль, але, на жаль, цього разу не вдалося. А кого, можливо, з супротивників або, в принципі, з команд вважаєте
перспективним, не знаю. Ну, в нас перспективна команда, у нас середній вік років 45, тому що можемо, можемо зіграти. Та ні, всі команди більш-менш рівні, тим паче, що пісок він непредсказуємий, тут кожна команда може вистрілити, тому всі команди молодці і всі можуть. Кременчук – місто футбольне, пляжний футбол в нашому місті дуже розвит. З 2000 року у нас проводиться, щороку проводиться чемпіонат пляжного футболу. У 2004 році команда наша Кременчука зайняла друге місце в всеукраїнських змаганнях. І неодноразово виступали команди в всеукраїнських змаганнях. Цього року ми зараз проводимо, ви бачите, фінальна гра у нас. Грають Марсель і Інтеравто, зібрали 8 команд. І дві сильніші команди зараз розігрують перше місце. Хочу подякувати нашим першим за все командам, що вони в такий важкий час змогли знайти кошти і для того, щоб проводити, значить, грати в футбол. Так як хочу подякувати нашим спонсорам, руководству міста, руководству асоціації за те, що вони сприяли, допомагали провести цей чемпіонат. І у вас були очікування, можливо, від гри, і які очікування справдились? Ну, очікування у нас, що завжди, безкомпромісна боротьба, емоції на футбольному полі. І переможе, хай переможе сильніший. Хто достойний, то хай переможе. Можна було більше команд зібрати. Там такі команди, як Кремінь, АТО, вони там задіяні там на фронті, на бойових діях, тому там команд 5-6 ми ще могли зібрати. Була команда, клуб команд 14-15 було. А так за того, що така ситуація зараз в Кремінь, тому от 8 збирали, я думаю, це нормально.